Оповиває морок Розділ перший Від вулиці Плюме до кварталу Сен-Дені. Голос, що смерком кликав Маріуса на барикаду вулиці Шанврері, здався йому голосом проведіння. Він хотів умерти. Випадала чудова нагода він стукав у двері гробниці. Чиясь рука подавала йому у мороку ключ від неї. Похмурі виходи, які відкриваються в темряві перед тими, хто впадає в розпач, дуже привабливі. Маріус розсунув проти град. Крізь якийсь стільки разів пролазив, вийшов з саду і сказав собі Ходім. Збожеволілий від горя, не почуваючи більше в мозку нічого твердого та певного, неспроможний миритися ні з чим, що запропонувала б йому доля після двох місяців розкошування молодістю та коханням, пригноблений усіма муками відчаю, Маріус бажав тільки єдиного якнайскоріше покінчити з усім цим. Ішов він швидко. Виявилось, що він озброєний, бо при ньому були пістолети жавера. Юнак, якого він бачив михцем, зник з його очей. Вийшовши бульваром з вулиці Плюме, Маріус перетяв площу і міст інвалідів, єлисейські поля, площу Луї 15-го, і вийшов на вулицю Ріволі. Крамниці там були відчинені, під аркадами горів газ. Жінки ходили по крамницях, в кафе лете їли морозиво, а в англійській кондитерській тістечка. Але від особняків Пренс та Маріс галопом від'їздили поштові карети. Пасажем де Лорм Маріус вийшов на вулицю Сент Оноре. Крамниці там були зачинені, але крамарі розмовляли через напіввідчинені двері, сновигали перехожі, ліхтарі горіли. І всі вікна будинків, починаючи з другого поверху, були освітлені, як звичайно. На площі Пале-Рояль стояла кавалерія. Маріус пройшов вулицею Сен Оноре, що далі від пале рояля, то менше помічалося освітлених вікон. Крамниці були зовсім зачинені, ніхто не стояв і не розмовляв на порогах. Вулиця темнішала, а натовп густішав. Бо тепер перехожі були натовпом. Ніхто в цьому натовпі ніби не говорив, а проте з нього виходив приглушений гомін. Коло фонтану сухе дерево стояли зборища нерухомі темні групи, що серед потоку перехожих здавалися скелями серед потоку річки. Біля входу на вулицю провер натовп уже не йшов, то була стійка, масивна. Тверда, суцільна, непохитна глиба, що складалася з людей, які тісно збилися докупи і розмовляли між собою. Там майже не було вже ні чорних фраків, ні круглих капелюхів, а тільки робочі халати, блузи, балахони, кашкети і грізні, землистого кольору скойовджені голови. У нічній пітьмі ця юрба невиразно коливалася, мов хвилі. Шепіт її був хрипкий через затамоване хвилювання, хоч усі стояли на місці, чути було ходу в грязюці. За цією щільною юрбою, на вулиці Руль, на вулиці Провер і в кінці вулиці Сент Оноре в жодному вікні не горіла жодна свічка. На вулиці світло падало тільки від довгих ліній ліхтарів, що зливалися у далині з темрявою. За тих часів ліхтарі були схожі на почеплені на вірьовки великі червоні зірки і кидали на брук тінь у формі велетенських павуків. Ці вулиці не були безлюдні, на них невиразно виднілися піраміди рушниць, багнети і бівуаки війська. За цей кордон не переступав жодний цікавий там припинявся рух, там кінчалася юрба і починалася армія. Маріус бажав бажанням людини, яка не надіється більше. Його покликали йому треба було йти. Він знайшов спосіб пробратися крізь натовп і пробратися крізь бівуаки, ховаючись від патрулів і уникаючи вартових. Він зробив круг, вийшов на вулицю Бетізі і пішов у напрямку ринку. На вулиці Бурдане ліхтарів уже не було. Проминувши зону юрби. Він проминув і лінію війська й опинився в якомусь жахливому місці. Жодного перехожого, жодного солдата, темрява, нікого й нічого. Безлюдність мовчанка. Темрява. Його обсипало морозом. Увійти в якусь цих вулиць означало зійти в підземелля. Маріус пішов уперед. Він зробив кілька кроків хтось побіг повз нього був то чоловік чи жінка, було їх кілька. Маріус не міг цього сказати. Щось пробігло і зникло. Манівцями добувся він до вулички, яку вважав за вулицю Потрій. Посередині її він наткнувся на якусь перепону. Маріус простяг руку. То був перекинутий візок. Ноги його відчували калюжі води, вибоїни, порозкидані і складені в купи кругляки. Там була розпочата і незакінчена барикада. Він переступив через неї і опинився по той бік застави, ішов він під самими стовпчиками і орієнтувався на стіни будинків. Трохи далі за барикадою він побачив здалося йому щось біле, коли він наблизився. Ця плямана була виразнішої форми, то були два білі коні, яких вранці випряг з омнібуса Босюе. Вони цілий день бродили по вулицях і нарешті спинилися тут з тупим терпінням тварин, які розуміють її людей не більше, ніж люди розуміють дії проведіння. Маріус проминув коней. Коли він підходив до вулиці, що здалась йому вулицею громадського договору, Випадкова рушнична куля, вилетівши невідомо звідки, просвистіла зовсім близько від нього і пробила над його головою мітний таз, який висів перед дверима перукарні. Цей пробитий кулею таз можна було бачити на тій вулиці у кутку ринкової колонади ще й у 1846 році. Рушничний постріл промовляв усе ж таки за життя Починаючи від цього моменту. Маріус не зустрічав більше жодних його ознак. Уся його путь нагадувала спускання темними сходами, але Маріус продовжував іти вперед. Розділ другий Париж з совиного Льоту. Істота, яка в той момент на крилах кажана або сови ширяла б над Парижем, побачила б сумне видовище Весь старий квартал ринку. Це неначе місто в місті, який перерізають вулиці Сен-Дені і Сен Мартен, де перехрещуються тисячі провулків. І який повстанці зробили своїм редутом та плацдармом здався б тій істоті колосальною темною ямою, викопаною в центрі Парижа. Там погляд поринав у безодню. Через те, що всі ліхтарі були розбиті, а всі вікна зачинені, там припинялося усяке світло, всяке життя, всякий шум, усякий рух. Невидима поліція заколоту пильнувала скрізь. І підтримувала порядок, тобто морок. Сховати малу кількість у безмежній темряві, помножити сили кожного бійця на можливості, що їх дається темрява, така необхідна тактика заколоту. Як тільки почало смеркати, в кожне вікно, де горіла свічка, влучала куля, світло погасили, кілька пожильців було вбито, отже. Ніщо не ворушилося. У будинках панували переляк, горе, заціпаніння. на вулицях якийсь священний жах. Не видно було навіть довгих рядів вікон та поверхів, мережа вадимарів та дахів, невиразних відблисків на мокрому брудному бруку. Око, що глянуло б зверху на цю густу темряву, помітило б, може, подекуди. То там, то тут неясні проблиски, в яких проступали дивні, зламані лінії, профілі якихось чудернацьких споруджень, якусь подобу вогників, що мріли між руїнами. Там були барикади, решта була океаном мороку, туманного, важкого, зловісного, над яким стриміли недвижні похмурі силуети Башти Сен Жак, церкви Сен Меррі. Та ще двох чи трьох величезних будівель, що їх люди роблять гігантами, а пітьма привидами. Навколо цього пустинного й тривожного лабіринту, в кварталах, де вуличний рух ще зберігся і де блищали кілька рідких ліхтарів, спостерігач з повітря міг би помітити металічне поблискування шабель та багнетів, глухий гуркіт артилерії і метушню мовчазних батальйонів. Кількість яких зростала щохвилини, страшний пояс, який поволі стягувався і замикався навколо повстанців. Обложений квартал став тепер якоюсь потворною печерою, все там здавалося заснулим або нерухомим, і кожна вулиця, куди можна було ввійти, як ми щойно побачили, здавалася самим мороком. Мороком страшним, повним пасток. Повним невідомих і грізних небезпек, куди страшно війти і де жахливо залишатися, де ті, що входили, трепетали перед тими, що дожидали їх, де ті, що дожидали, трепетали перед тими, що мали прийти. На кожному розі вулиці притаїлись незримі бійці в мороку ночі чатувала могила то був кінець. Віднині єдиним світлом, на яке залишалася надія, були полиски рушниць, єдиною зустріччю несподіване з'явлення смерті. Де, коли, як? Ніхто не знав, але це було напевне і неминуче там, на цьому місці, призначеному для боротьби, мусили зійтись навпомацький уряд і повстанці. Національна гвардія і народна асоціація, буржуазія і заколот. Вихід для тих і для других був однаковий і єдиноможливий вмерти або перемогти. Становище таке скрутне, темрява, така могутня, що найбільш полохливих охоплював рішучий настрій, а найсміливіших жах. А втім. Лють, завзятість, рішучість були однакові з обох сторін. Для одних наступати означало смерть, але ніхто й не думав про відступ, для других залишатися означало смерть, але ніхто не думав про втечу. Завтра все мусило закінчитись, незалежно від того, хто тріумфуватиме і на що обернеться повстання на революцію чи на сутичку. Уряд розумів це так само, як і партії, почував це кожен буржуа. Ось чому до непроглядного мороку в цьому кварталі, де все мусило розв'язатись, домішувалася туга, ось чому мовчання, що мусило призвести до катастрофи, проймала тривога. Там чути було єдиний звук грізний як прокляття, що крає в серце, як передсмертне хрипіння. Дзвін на сполох на Сен Меррі. Ніщо не холодило душу так, як ці розгублені розпачливі зойки в мороку. Природа, як то часто буває, здавалося, настроїлась у лад з тим, що збиралися робити люди, ніщо не порушувало зловісної гармонії цього ансамблю. Зорі зникли, важкі хмари своїми сумними складками вкривали весь горизонт. Над мертвими вулицями висіло темне небо, над цією величезною могилою неначе прослався безкрайній саван. І тоді як у цій місцевості, що бачила вже стільки революційних подій, готувався політичний бій, тоді як молодь, таємні організації та школи в ім'я принципів, а середній клас в ім'я своїх інтересів зближалися, щоб зіткнутися, битися і перемогти, тоді як кожен прискорював і кликав останню рішучу годину кризи, в далечині, поза цим фатальним кварталом, у бездонних глибинах старого, знедоленого Парижа, що зникає під пишнотою Парижа щасливого та заможного, чути було приглушене бурчання похмурого голоса народу голос страшний і священний, який складається з ревіння звіра. І слова Бога, голос, який лякає слабких і застерігає мутрих, голос, що воднораз виходить із низу, як рикання лева, і згори, як гуркотіння грому. Розділ третій на краю безодні. Маріус дійшов до ринку. Там усе було ще спокійнішим, ще темнішим і ще нерухомішим, ніж на сусідніх вулицях, неначе крижаний спокій могили, вийшовши з землі, розлився під небом. Тільки в червонуватому світлі вимальовувались на цьому чорному фоні високі покрівлі будинків, що перегороджували вулицю Шанврері з боку церкви Святого Євстафія. То був відплеск від факела, що горів на барикаді біля корінфа. Маріус попрямував туди, на заграву, дійшов до зеленярського ринку, побачив темне горло вулиці проповідачів і війшов у нього. Караул повстанців на протилежному кінці вулиці не помітив його. Маріус почував, що наблизився до мети своїх шукань і посувався вперед навшпиньки. Так дійшов він до тієї короткої частини провулку Мондетур, того єдиного, як ми пам'ятаємо, сполучення із зовнішнім світом, що його зберіг Рас. Біля останнього дому він висунув за ріг голову і глянув у той провулок. Недалеко від Чорного Рогу, між провулком і вулицею Шанврері, в тіні, від якого стояв Маріус, він помітив кілька світлих плям на бруку, частину ресторанчика, а позаду каганець, що блимав у якійсь безформній стіні, і людей навпочіпки з рушницями на колінах. До них від Маріуса було не більше десяти туазів, то Маріус бачив середину барикади. Будинки на правому боці провулка закривали від нього решту ресторанчика, більшу барикаду і прапор. Маріусові залишалося ступити ще тільки один крок. Тоді нещасний молодий чоловік сів на стовпчик, схрестив на грудях руки і подумав про свого батька. Він подумав про героя полковника Понмерсі, такого прекрасного солдата. Який під час республіки охороняв кордони Франції, а при імператорі доходив до кордонів Азії, бачив Геною, Олександрію, Мілан, Турин, Мадрид, Відень, Дрезден, Берлін, Москву, який на всіх славетних полях бою Європи залишав краплі своєї крові, що тече у жилах Маріуса, який передчасно посивів у війську, де підкорявся і командував. Який прожив усе життя, туго затягнувши пояс, в наглухо застепнутому мундирі з еполетами, що падали йому на груди, з почернілою від пороху кокардою, у важкій касті на голові, який жив у казармах, на бівуаках, в польових госпіталях, а через двадцять років повернувся з великих боїв із шрамом на щоці, і з усміхненим обличчям простий, спокійний. Чудесний, чистий, мов дитина, зробивши все для Франції і нічого проти неї. Маріус сказав собі, що настав і його день, пробило нарешті і його годину, що, як і батько, він буде безстрашним, сміливим, відважним, кидатиметься назустріч кулям, підставлятиме груди багнетам, проливатиме свою кров, шукатиме ворога, шукатиме смерті що й він воюватиме і вийде на поле бою, і що полем бою для нього буде вулиця, а участь він буде брати у громадянській війні. Громадянська війна розкрилась перед його очима, як провалля, і в це провалля він мусив упасти. І тут Маріус здригнувся, він подумав про шаблю, продану його дідом торговцеві старими речами, за якою він колись так болісно шкодував. Він сказав собі, що ця доблесна, чиста шабля добре зробила, пішовши від нього і розгнівано зникнувши десь у мороку, що втекла вона від нього, бо була обдарована розумом і передбачала майбутнє, що вона передчувала цей заколот, війну на бруці, постріли з віконець льохів, удари, яких завдають і зазнають ззаду, що, побувавши під Маренго та під Фріландом, вона не хотіла йти на вулицю Шанврері, що після тієї роботи з батьком вона не хотіла такої роботи з сином. Маріус сказав собі, що якби цю шаблю, взяту з узголов'я мертвого батька, він насмілився принести сюди на цей нічний бій французів з французами, то вона, напевне, попекла б йому руки і запалала б перед ним як меч Архангела. Маріус сказав собі, що він щасливий. Що це дуже добре, що вона не в нього, а зникла, що це справедливо, що його дід був справжнім охоронцем слави його батька, і що шаблі полковника краще бути проданою з аукціону, потрапити до торговця старими речами, бути викинутою в брухт, ніж кривавити сьогодні тіло батьківщини. І Маріус і гірко заплакав. Все це було жахливо. Але що робити? Жити без козети він не міг. Вона ж поїхала йому, значить, треба вмерти. Хіба не дав він їй слова, що умре? Вона знала це і поїхала, бо їй хотілося, щоб Маріус помер. А до того ж, ставало ясним, що козета не любить уже його, бо вона поїхала, не попередивши його, не сказавши жодного слова. Не залишивши листа, хоч і знала його адресу. Навіщо ж тоді жити? А потім добратись сюди і відступити? Підійти до небезпеки й утекти, глянути всередину барикаду й утекти, утекти, тремтячи всім тілом і кажучи до себе Годі вже з мене, я бачив це і досить. Це громадянська війна, і я не хочу брати в ній участі. Покинути друзів, які чекають його, яким він може потрібний, яких жменька проти цілої армії, зрадити все враз, кохання, дружбу, своє слово, виправдовувати боягудство патріотизмом? Ні, це було неможливо. Якби тут, у пітьмі, привид батька бачив, що він тікає, він ударив би його шаблею плазом по спині і крикнув Іди вперед, негіднику. Катований такими розбіжними думками, Маріус похнюпив голову. Але раптом він випростався у мозку його майнула блискуча думка так часто буває, коли стоїш біля розритої могили. Близькість смерті змушує бачити все в правильному освітленні. Справа, в якій Маріус збирався брати участь. Здалась йому не огидною, а прекрасною. Громадянська війна внаслідок якоїсь внутрішньої душевної роботи набула перед його мисленим зором зовсім іншого вигляду. Всі недавні тривожні питання повернулись до нього знову, але тепер не хвилювали вже його. Жодне з них Маріус не залишив без відповіді. І справді чому обурився б його батько? Хіба нема випадків, коли повстання набуває гідності обов'язку? Що ганебного для сина полковника Понмерсі брати участь у бою, який готується? Це ж не Монміраїль і не Шанпобер це щось інше. Йдеться не про священну територію, а про святу ідею. Батьківщина скаржиться? Нехай, зате людство аплодує. Та чи правда ж, що батьківщина скаржиться? З Франції точиться кров, а свобода усміхається, і перед усмішкою свободи Франція забуває про свою рану. А потім, коли глянути ширше, то що можна сказати про громадянську війну? Що таке громадянська війна? Хіба є війна з іноземцями? Хіба всяка війна між людьми не є війна між братами? Війна оцінюється тільки її метою. Нема ні війни з іноземцями, ні війни громадянської, є тільки війна справедлива і війна несправедлива. До того дня, коли буде укладено великий договір між усім людством, війна, принаймні війна, викликана майбутнім, що поспішає проти минулого, яке запізнюється, може бути необхідною. Що можна закинути цій війні? Війна стає ганьбою, меч стає кинжалом тільки тоді, коли вбивають право, прогрес, розум, цивілізацію, істину? Тоді війна, чи то громадянська, чи то з іноземцями стає несправедливою і зветься злочинством. А поза цією святою річчю яке має право одна форма війни зневажати іншу? З якого права меч Вашингтона став би заперечувати спис Камілла Демулена, Хто більш великий Леонід, виступаючи проти іноземців, чи Тімолеон проти тирана? Один захисник, другий визволитель. Чи можна прямувати кожне збройне повстання у місті, незалежно від його мети? Тоді доведеться відзначити, як підлі вчинки Брута, Марселя, Арнода Бланкенгейма, Коліньї, Партизанська війна, війна на вулицях? Чому ні? Це ж війна Амбіорікса, Артевельда, Марнікса, Пелагія. Але Амбіорікс воював проти Рима, Артевельд проти Франції, Марнікс проти Іспанії, Пелагій проти Маврів, всі проти чужої держави. Ну а монархія це ж чуже, пригноблення чуже, божественне право чуже. Деспотизм порушує моральні закони, як вторгнення порушує кордони географічні. Прогнати тирана або прогнати ангелійців в обох випадках це відібрати назад свою територію. Настає година, коли протесту замало. Після філософствування потрібна дія. Жива сила закінчує розпочати ідеєю. Прикутий Прометей розпочинає. Арістогіон довершує. Енциклопедія освітлює душі. Десяте серпня електризує їх. Після Есхіла Тразібул. Після дідро Дантон маси схильні приймати пана. Це свідчить про їхню апатію. Натовп легко об'єднати слухняністю. Їх треба розворушувати, штовхати, навіть брутально поводитися з людьми в ім'я їхнього визволення, засліпляти їх істиною, цілими жменями кидати в них світло. Треба, щоб їх власний порятунок трохи приголомшив їх, таке засліплення. Будуть їх, звідси необхідність спалаху і воєн. Треба, щоб великі бійці вставали, освічували нації своєю хоробрістю, струшували бідолашне людство, яке обгортають мороком і божественне право, і слава Цезарів, і сила, і фанатизм, і безвідповідальна влада, і велич абсолютизму. І натовп безглусто споглядає ці похмурі тріумфи мороку в їхньому присмерковому блиску. Геть тиранів. Але про кого ви говорите? Чи назвете ветераном Луї Філіпа? Ні, не назвете і Луї Шістнадцятого. Обоє вони належать до тих, кого історія, звичайно, зве добрими королями. Але принципи не роздрібнюються, логіка правди прямолінійна. Характерна прикмета істини відсутність догідливості отож ніяких поступок. Кожна кривда, вчинена людині, мусить бути знищена. Є божественне право в Луї XVI, є він бурбон в Філіппі. Обоє вони певною мірою репрезентують відібрання права, і, щоб знищити всесвітню узурпацію, з ними треба воювати треба. І Франція завжди розпочинала перша коли пан падає у Франції, він падає скрізь. Отож відновити соціальну правду, повернути свободі її трон, повернути народові народ, повернути людині верховенство, повернути пурпур на голову Франції, відновити повнотою розум справедливості, знищити найменший зародок антагонізму, повернувши кожного собі самому. Зруйнувати перепону, що її монархія ставить величні всесвітні угоді, знову поставити рід людський на одному рівні з правом. що є справедливішого, і значить, яка війна величніша. Такі війни будують мир, колосальна фортеця упередженості привілеїв, забобонів, брехні, здирства, зловживань, насильства, несправедливості, темноти. Своїми баштами з ненависті все ще височить над людством, його треба скинути, треба звалити це потворне громадя, перемогти під австріїцем це велике діло, взяти Бастилію безмежне. Кожен на самому собі помічав, що душа і в цьому й полягає диво її єдності, ускладненої повсюдністю, має оригінальну властивість. Розмірковувати майже холоднокровно під час крайньої скрути, а невсетима пристрасть і глибокий відчай часто в найчорніші хвилини здатні обговорювати складні питання та положення. Логіка домішується до судом, а нитка селогізму, не вриваючись, ширяє серед урагану думки. В подібному становищі був і дух Маріуса, міркуючи так, пригнічений, але повний рішучості. Вагаючись, проте й тремтячи перед тим, що збирався зробити, Маріус блукаючим поглядом перебігав по барикаді. Повстанці розмовляли півголосом і не рухались, і там почувалась позірна мовчанка, характерна для останнього фазису очікування. Над ними, у слуховому вікні четвертого поверху, Маріус бачив якогось глядача або спостерігача незвичайно, здавалось йому пильного. То був убитий кабюком швейцар. Знизу, при світлі факела, встромленого в камені барикади, голову його ледве було видно. Важко уявити собі щось дивніше, за це ледве освітлюване, непевним світлом бліде, здивоване обличчя з розпатленим волоссям, розплющеними очима, нерухомим поглядом і з розкритим ротом, що в позі цікавості схилялося над вулицею. Той, що умер, наче розглядав тих, що невдовзі мали умерти. Довгий струмок крові, що витікала з його голови, червоними ниточками спускався з вікна, зупиняючися на рівні другого поверху. Книга чотирнадцята Велич отчаю. Розділ перший. Прапор. Акт перший. Ніхто ще не підходив. На сен Меррі пробило десяту. Анжель Рас і компфер з карабінами в руках сиділи біля виїмки у більшій барикаді. Вони не розмовляли і прислухалися. Намагаючись уловити найдальший і найбільш приглушений шум кроків. Раптом серед цієї зловісної тиші почувся молодий, чистий, веселий голос, який доносився, здавалося, з вулиці Сен-Дені, і співав вірші на мотив старовинної популярної арії при місячному сяйві, що закінчувались криком, подібним до співу півня. Мініс від сліз розпухне марно. Бюжо, мій друже, я прошу позич мені своїх жандармів, лиш два слівця я їм скажу. Вони в мундирах сині, чисті, і ківер зверху у пушку, і от уже й передмістя ку, -ку, -ку Анжель Рас і компфер потисли один одному руки. Це гаврош, сказав Анжель Рас. Попереджає нас. Додав компфер. Поквапливі кроки порушили мовчанку безлюдної вулиці. Через омнібус переліз хтось проворніший за клоуна, і в барикаду стрибнув задиханий Гаврош. Мою рушницю. крикнув він. Ідуть. По всій барикаді перебіг немов електричний дрож. Чути було, як руки шукали рушниць. Дати тобі мій карабін? спитав анжель. Раз. Я хочу велику рушницю. відповів гамен і взяв рушницю жавера. Двоє вартових увійшли всередину барикади майже водночас з Гаврошем. Вони стояли на кінці вулиці Шанврирі і Птіт трюандрі Вартовий на провулку проповідачів залишався на посту. Це показувало, що з боку мостів і ринку ніхто не підходив. Вулиця Шанврері, де у відблиску світла, що падало на прапор, ледве було видно кілька кругляків, здавалось повстанцям великою відчиненою брамою, яка невиразно чорніла в димі. Всі зайняли свої бойові пости. Сорок три повстанці, в тому числі Анжоль Рас, Компфер, Курфейрак, Босюе, Жолі, Багорель, Гаврош, стали навколішки біля барикади. Їхні голови були на одному рівні з гобеленом барикади, стволи рушниць і карабінів вистромлялися з поміж каменів, наче бійниць. Вони мовчали і напружено чекали слушного моменту, щоб вистрілити. Шестеро людей під командою Фейлі з націленими рушницями стали біля вікон на обох поверхах корінфа. Минуло ще кілька хвилин. Потім з боку Сенле. Виразно почувся шум розмірених важких кроків багатьох ніг. Цей шум спершу слабкий, далі сильніший, важчий і лункіший, наближався поволі, безупинно, безперервно, спокійною, жахливою неухильністю. Крім нього не було чути нічого то були водночас і тиша, і кроки статуї командора, ці кам'яні кроки. В яких є щось колосальне і множинне, які нагадують і натовп, і привид. Можна було подумати, що то кам'яна хода страшної примарної статуї, чиє ім'я Легіон. Кроки наближались, наблизились ще більше, зупинились. В кінці вулиці здавалось, чути було дихання багатьох людей, але не було видно нічого. Тільки в глибині, у цій густі пітьмі коливались якісь незліченні металеві нитки, тоненькі, мов голки і майже непомітні, подібні до тієї неописанної фосфоричної сітки, що михтить у нас під заплющеними повіками в тумані першого сну. То були багнети і стволи рушниць, неясно освітлювані відплесками від далекого факела. Знову запанувала тиша, наче обидві сторони очікували. І раптом з темряви пролунав голос тим зловісніший, що власника його не було видно, і, здавалось, ніби говорить сама ця темрява Хто там? В той же момент почувся стукіт рушниць, що їх спускають з плечей. Французька революція. Звучно й гордо відповів Анжель раз. «Плі!» – скомандував голос. Пурпурова блискавка освітила фасади всіх будинків, неначе відчинились і зараз же зачинились знову двері горна. Страшний залп струсив повітря над барикадою. Червоний прапор упав. Куль було так багато, так густо, що вони перерізали держалко прапора. Тобто дишло омнібуса, кулі, відскочивши рекошетом від карнизів будинків, потрапили всередину барикади і багатьох поранили. Враження від цього першого залпу було жахливе, атака готувалась дуже серйозна і могла змусити замислитись і найвідважніших. Очевидно, доводилось мати справу принаймні з цілим полком. Не витрачайте пороху, товариші! Крикнув курфайрак. Не будемо відповідати, доки вони війдуть у вулицю. А насамперед, сказав Анжель Рас. «Здіймамо знову прапор. І він узяв прапор, що впав саме біля його ніг. Ззовні чути було стукіт шомполів у дулах рушниць. Військо заряджало їх знову. Хто тут хоробрий? вів далі Анжель Рас. Хто встромить прапор у барикаду? Ніхто не відповів. Зійти на барикаду в той момент, коли в неї, поза сумнівом, цілили знову, означало умерти. Найсміливіший вагається ухвалювати смертний вирок собі самому. Навіть сам Анжель анжельрас здригнувся? Нема охочих? спитав Анжель анжельрас. Розділ другий. Прапор, Акт другий. Відтоді як повстанці прийшли в корінф і почали будувати барикаду, ніхто не звертав на батька Мабефа ніякої уваги. А батько Мабеф, проте не покидав їхнього загону він увійшов у залу на першому поверсі і сів там за прилавком. Там він сказати б, заглибився в себе, ніби не дивився. І навіть не думав. Курфейрак і ще дехто кілька разів підходили до нього, попереджали про небезпеку, радили піти. Він, здавалося, не чув їх. Коли з ним не говорили, губи його ворушилися, неначе він відповідав комусь, а як тільки до нього звертались, він мовчав, і очі його ставали безживними. За кілька годин перед початком атаки барикади. Він прибрав позу, яку їй наміняв більше. Спершись кулаками на коліна і нахиливши вперед голову, він немов зазирав у безодню ніщо не могло вивести його з цього положення. Дух старого, здавалося, був поза барикадою. Коли всі вийшли, щоб брати участь у бою, у залі нижнього поверху залишились тільки прив'язаний до стовпа жавер, повстанець з шаблею на голос старіх його. І він, Мабев. Коли розлігся залп, фізичний вплив детонації таки зачепив і неначе розбудив старого. Він раптом зірвався на ноги, перейшов з залу, і в той момент, коли Анжель раз повторив свій заклик Нема охочих, показався на порозі ресторанчика. З'явлення його наелектризувало всіх залунали крики. Це той, що голосував за страту короля. Це член конвенту, це представник народу. Старий можливо, не чув нічого. Він підійшов до Раса, причому повстанці з побожним острахом розтопилися перед ним, вихопив прапор з рук приголомшеного юнака, що відступив назад. Ніхто не наважився ні зупинити його, ні допомогти йому, і цей восьмидесятирічний старий, в якого трусилася голова. Твердим кроком став підійматись по сходах скругляків, зроблених всередині барикади. Видовище було таке жахливе і таке величне, що всі навкруги крикнули Геть шапки. Страшно було дивитись, як підіймався він східця на східець, і як його біле волосся, його старече обличчя, його поморщений високий лоб, його запалі очі, його здивовано розкритий рот. Його квола рука з прапором поволі виступали з мороку і збільшувались у кривавому світлі факела. Здавалось, що то з прапором терору в руці виходить з під землі привид 1793 року, коли він був на останньому східці, коли це тремтяче, страшне видіння випросталося на купі уламків перед тисячою невидимих рушниць, Перед лицем смерті, наче воно було сильніше за неї. Тоді вся барикада набула в пітьмі якогось надприродного, колосального вигляду. Запанувала мовчанка, яку викликає чудо. Посеред цієї мовчанки старий махнув червоним прапором і гукнув Хай живе революція, хай живе республіка, братерство, рівність! Смерть. З барикади почули швидкий шепіт, подібний до бурмотіння священника, який поспішає закінчити молитву. То певно, поліцейський комісар на протилежному кінці вулиці умовляв, як вимагає закон здаватись. Потім той самий дзвінкий голос, що кричав, хто там гукнув Відійдіть. Пан Мабев блідий, з блукаючим поглядом. Нестямним, горящим поглядом підняв над головою прапор і повторив Хай живе республіка! Плі. крикнув голос. Другий залп, схожий на стрільбу картечю, гримнув над барикадою. Старий схилився навколішки, потім випростався знову, впустив з рук прапор і впав горілиць на брук, простягшись на весь зріст. І, схрестивши руки на грудях, струмочки крові потекли з під нього, його бліде, сумне обличчя здавалося дивилося на небо. Незвичне зворушення, яке змушує людину забувати й про самоохорону, охопило повстанців, і вони з поштивим страхом підійшли до трупа. Що то за люди ці царевбивці? сказав Анжель раз. Курфейрак нахилився до вуха Анжельраса. Кажу це тільки тобі, щоб не зменшувати запалу. Він ніякий не царевбився. Я знав його. Звався він батьком Абев. Мені невідомо, що сталося з ним сьогодні. Але то був якийсь тупиця. Подивись на його голову. Голова тупиці, а серце брута», – відповів раз і піднісши голос, додав. Громадяни! Це приклад, який старі дають молодим. Ми вагалися, він наважився. Ми відступали, він пішов уперед. Ось чого ті, що тремтять від старості, вчать тих, що тремтять від переляку. Цей старик уславився перед вітчизною. Він довго жив і прекрасно умер. Тепер заберімо труп, і нехай кожен з нас захищає цього мертвого старого, як захищав би він свого живого батька. І нехай присутність його серед нас зробить нашу барикаду неприступною. Похмурий і енергійний шепіт схвалення був відповіддю на ці слова. Анжель раз нахилився, підняв голову старого, з грізним виглядом поцілував його в чоло, потім розвів йому руки і обережно, немов боявся завдати мертвому болю, здійняв з нього фраг, показав закривавлені дірки на ньому. І сказав: ось тепер наш прапор. третій Гаврош зробив би краще, взявши карабін, Анжель Раса. На батька Мабефа накинули довгу чорну шаль вдовигі шлу. Шестеро повстанців зробили своїх рушниць насилки, на них поклали труп і без шапок з урочистою повільністю віднесли його на великий стіл у залі першого поверху. Цілком віддавшись своїй важливій і святій справі, вони не думали вже про небезпечне становище, в якому перебували. Коли труп проносили повз жавера, Рас сказав шпигунові Зараз прийде твоя черга. Тим часом маленькому Гаврушеві, що єдиний не покинув свого поста і залишився на варті, здалося, ніби якісь люди підкрадаються до барикади, і він закричав Стережіться. Курфейрак, Анжольрас, Жан Прувер, Компфер, Жолі, Багорель, Босюе – всі юрбою сипнули з ресторанчика. Вони мало не запізнилися. Над барикадою вже коливався та іскрив ліс багнетів. Височенні національні гвардійці пробиралися всередину її хто перелазячи через омнібус, хто прослизаючи в виїмку. Гамен відступив перед ними, але не тікав. Момент був критичний. То була перша страшна хвилина повені, коли річка підіймається до верху греблі, і вода починає просочуватись крізь щілини в дамбі. Ще секунда, і барикаду захопили б. Багорель кинувся на гвардійця, що входив першим, і вбив його пострілом в упор з карабіна. Другий гвардієць убив Багорейля багнетом. Ще один звалив на землю курфейрака, що кликав на допомогу. Ще один, найбільш рослий, справжній колос наступав на Гавроша, вистромивши вперед багнет. Гамен схопив величезну рушницю жавера, рішуче націлився в нього і спустив курок. Рушниця не вистрілила, жавер її не зарядив. Гвардієць зайшовся реготом і підніс багнет над головою дитини. Але перше ніж багнет доторкнувся до гавруша, Рушниця впала з рук солдата, в лоб йому влучила куля, і він покотився навзнак. Друга куля влучила в груди тому гвардійцеві, що нападав на курфейрака, і звалила його на брук. То зійшов на барикаду Маріус. Розділ четвертий. БАРИЛО З порохом Стоячи за рогом вулиці МондеТур, Маріус, НАРІшучий і тремтячий, дивився на першу фазу бою, проте він недовго міг опиратися тому владному і тремтячому потягові, який можна назвати закликом безодні. Бачачи неминучу небезпеку, бачачи смерть пана Мабефа цю трагічну загадку. Бачачи вбивство Багорейля, бачачи загрозу, що нависла над Гаврошем, бачачи своїх друзів, які потребували або допомоги, або помсти, чуючи крик Курфейрака, Маріус перестав вагатися і з двома пістолетами в руках кинувся у бій. Першим пострілом він урятував Гавроша, другим визволив Курфейрака. Підрушничні постріли, підкрики поранених гвардійців. Нападники здерлись на барикаду, і на її гребені можна було бачити тепер з рушницями в руках юрби муніципальних гвардійців, регулярних солдатів і національних гвардійців з передмість. Вони зайняли вже дві третини барикади, але не стрибали вниз, немов не наважувались або побоювались якоїсь пастки. В темну середину барикади вони дивились, як дивляться на лігвище левів. Світло факела ледве осявало багнети, волохаті шапки та схвильовані розгнівані обличчя. Маріус не мав більше зброї. Він кинув розряджені пістолети, але побачив барило з порохом у залі біля дверей. Коли, дивлячись у цей бік, він наполовину відвернувся, в нього прицілився один солдат. В цей момент чиясь рука затулила дуло його рушниці. То була рука якогось молодого робітника в плисових штанах, що раптом кинувся вперед. Розлігся постріл, куля пробила руку, зачепила, може, і робітника, бо він упав, але не долетіла до Маріуса. Все в цьому диму було ледве видно. Маріус, який входив у залу, майже не помітив цього, він тільки невиразно бачив націлену на нього рушницю. Та руку, що затулила, дуло, і чув звук пострілу. Але в такі хвилини все, що бачиш, миготить, швидко проноситься далі і не зупиняє на себе уваги. Тебе неначе штовхає до ще більшої темряви, і все здається оповите туманом. Захоплені зненацька, але не налякані, повстанці опам'ятались Заждіть, не стріляйте на осліп!» – крикнув Анжель раз. І справді. В такій метушні вони могли поранити один одного. Більшість їх піднялись на другий поверх та в мансарду і підійшли до вікон, стріляючи з яких вони мали перевагу перед нападниками. Найбільш рішучі, разом з Анжель Расом, Курфейраком, Жаном Прувером і Компфером, сміливо притулившись спиною до будинків в глибині вулиці, протистояли рядам солдатів та гвардійців на гребені барикади. Все це відбувалося без поквапливості, з тією дивною, загрозливою серйозністю, яка буває перед боєм. Обидві сторони націлювалися в упор. Відстань між ними була така незначна, що дозволяла перемовлятись. Коли іскра, що призводить до вибуху, мала от от спалахнути, офіцер із значком на грудях і в густих еполетах простяг вперед шпагу і крикнув Кладіть зброю! Плі. відповів Анжель раз. З обох сторін вистрілили водночас і все зникло в димі. В тому задушливому, гідкому диму з приглушеними стогонами повзали поранені та вмираючі. Коли дим розійшовся, стало помітно, що ряди бійців з обох сторін порічали, але стояли на тих же місцях, мовчки заряджаючи рушниці. І раптом почувся гучний голос Забирайтеся, або я висаджу барикаду в повітря. Всі повернулись у той бік, звідки чувся голос. Маріус, увійшовши в нижню залу, взяв там барило з порохом і, скориставшись з диму, який, немов туманом, виповнив усю середину барикади, прослизнув попід нею, до заглибини в каменях, куди був устромлений факел. Вихопите факел. Поставити натомість барило з порохом, підсунути дошку під дно його, що враз випало з якоюсь жахливою покорою, взяло у Маріуса стільки часу, скільки треба для того, щоб нахилитись та випростатись. Тепер усі і національна, і муніципальна гвардія, і солдати, і офіцери, збившись на протилежному кінці барикади, остовпіло дивились, як він, стоячи на каменях, з виразом фатальної рішучості на гордому обличчі. Підносив нахилений факел до страшної купи, де виднілося розбите барило з Порохом, і загрозливо кричав Забирайтеся, бо я висаджу барикаду в повітря. Маріус на цій барикаді після восьмидесятирічного старого був видінням юної революції після з'явлення старої. Висадиш барикаду. гукнув один сержант. Але й себе разом з нею. І мене разом з нею. Відповів маріус і наблизив факел до самого барила. Але на барикаді не залишалось уже нікого. Нападники, кинувши своїх поранених і вбитих, безладно тікали і знову зникли в мороку. То була справжня втеча. Барикада була очищена від ворога. Розділ п'ятий. Закінчення віршів Жана Провера. Всі оточили Маріуса. Курфейрак кинувся йому на шию. Ось і ти. Яке щастя. сказав комфер. Ти з'явився вчасно, зауважив би Сюе. Якби не ти, я був би вже мертвий, мовив Курфейрак. Якби не ви, мене б убили. додав Гаврош. А хто начальник? спитав Маріус, ти відповів Анжоль раз. У Маріуса весь день палало в голові, тепер там вирував якийсь вихор. Цей вихор, здавалося, Маріусові був поза ним і кудись його заносив. Він нібито був уже надзвичайно далеко від життя. Два променисті місяці радості й кохання, які раптом закінчились такою жахливою безоднею. Втрачена для нього козета, ця барикада, пан Мабев, що дав убити себе зради республіки, сам він на чолі повстанців, все це здавалось йому якимось потворним кошмаром, йому довелось зробити чимале зусилля духу, аби зрозуміти, що його оточує дійсність. Маріус прожив ще занадто мало і не знав, що нема нічого неминучішого за неможливе. І що треба завжди передбачати непередбачуване він був присутній при власній драмі, що здавалось йому якоюсь незрозумілою виставою, думки його оповивав такий туман, що він не впізнав прив'язаного до стовпа жавера, який під час атаки барикади не повернув голови і дивився на метушню повстання з покорою жертви і величністю судді. Маріус – навіть не помітив його. Нападники, проте, не відновляли ворожих дій. Чути було, як вони ходили й шуміли на протилежному кінці вулиці, але не наступали знову. Може, вони чекали нового наказу або дожидали підмоги, перш ніж атакувати ще раз цей страшний радут. Повстанці розставили вартових. А студенти медики, які були серед них, заходились перев'язувати поранених. З ресторанчика було винесено всі столи, крім двох маленьких, залишених для корпії та патронів, й одного великого, на якому лежало тіло батька Мабефа. Ними зміцнили барикаду, а в нижній залі замінили їх матрацами з ліжок вдови Гюшлу і служниць, на ці матраци поклали поранених. Щодо трьох нещасних пожилець Корінфа, то ніхто не знав, що з ними сталося. Кінець кінцем виявили, що вони сховались у льоху. Радість повстанців з приводу відбиття нападу на барикаду була затьмарена болісним хвилюванням. Коли зробили переклик, одного з повстанців не вистачало і кого ж? Одного з найкращих, одного з найвідважніших Жана Прувера. Пошукали серед поранених, його там не було, пошукали серед убитих, не було й там. Очевидно, його взяли в полон. Компфер сказав Расові. У них наш друг, у нас їхній агент. Ти настоюєш на смерті цього шпигуна? Настоюю, відповів Рас. Але життя жана Провера мені дорожче. Розмова ця відбувалася в нижній залі, коло стовпа, до якого був прив'язаний жавер. Тоді сказав компфер Я почеплю на тростину хусточку і піду як парламентер, запропонувати обмінятися полоненими. Слухай, перебив Анжоль раз і поклав руку на плече компфера. В кінці вулиці промовисто заклацали рушниці. Почувся мушній голос, який кричав. Хай живе Франція, хай живе майбутнє. З того голосу впізнали про Вера. Блиснуло світло, розлігся залп. Потім знову стало тихо. Вони вбили його. скрикнув Компфер. Анжоль раз глянув на жавера і сказав йому Твої друзі щойно розстріляли тебе. Розділ шостий Тяжка смерть після тяжкого життя, характерна особливість війни такого роду полягає в тому, що барикаду тут майже завжди атакують з фронту, і що нападники взагалі уникають обходити позицію. Може, їх лякають засідки, а може, вони бояться заглиблюватись у покрученні вулиці? Отож. Усю свою увагу обложені зосереджували на найбільшій барикаді, якій весь час загрожувала небезпека, і де боротьба неминуче мала відновитися. Маріус подумав про те і про меншу барикаду, і пішов туди. Вона була безлюдна і охороняв її тільки каганчик, світло якого блимало між кругляків. У провулку Мандетур і в розгалуженнях вулиць Птіттрюандрі та Лебединої було абсолютно спокійно. Повертаючись назад після огляду, Маріус почув своє ім'я, ледве чутно вимовлене в темряві. Пане Маріус, він здригнувся, бо впізнав голос, який дві години тому кликав його з за град на вулиці плюме, тільки тепер цей голос був лише шепотом. Він озирнувся і не побачив нікого. Маріус подумав уже, що помилився, і що то була ілюзія, викликана незвичайними подіями, які відбувалися навколо нього, і зробив крок, щоб іти далі. Пане Маріус. повторив голос. На цей раз Маріус не міг сумніватися. Він ясно чув голос. Він глянув знову і знову не побачив нікого. Біля ваших ніг. промовив голос. Маріус нахилився і побачив якусь тінь, що повзла по бруку до нього, вона й окликала його. Світло каганця дозволило розпізнати блузу, грубі плисові штани, голі ноги і щось подібне до калюжі крові. Потім Маріус розгледів і бліде обличчя, що підводилось до нього Ви не впізнаєте мене. Спитала тінь. Ні. Я Епоніна. Маріус нахилився. То й справді була нещасна дівчина, вдягнена по чоловічому. Як ви опинилися тут? Що ви робите? Помираю, відповіла Епоніна. Є слова і випадки, що повертають до дійсності найбільш пригнічених людей. Ви поранені. Немов прокинувшись, скрикнув Маріус. Заждіть, я зараз віднесу вас до зали. Там вас перев'яжуть. Ваша рана серйозна? Як узяти вас, щоб вам було не боляче? Де у вас болить? Поможіть, боже мій, та чого ж прийшли ви сюди? Він спробував підсунути під неї руки, щоб підняти її. Тут він випадково зачепив її долоню. Дівчина ледь чутно зойкнула. Я завдав вам болю. Спитав Маріус. Трохи. Але ж я доторкнувся тільки до вашої руки. Вона підвела руку на рівень його очей, і Маріус побачив на ній чорну дірку посередині долоні. Що у вас з рукою пробита? Пробита? Так. Чим? Колею. Як? Чи бачили ви націлену на вас рушницю? Бачив, бачив і руку, яка затулила дуло, то ж була моя рука. Маріус затремтів. Яке безумство, бідолашне дитя, але тим краще коли воно так, то це дрібниця. Давайте я віднесу вас на ліжко, вас перев'яжуть, через прострілену руку не вмирають. Куля пробила мені руку, прошептала дівчина. А вийшла із спини. Забрати звідси мене не треба. Це не дасть жодної користі. Я зараз скажу вам, як ви можете перев'язати мене краще за всякого хірурга. Сядьте коло мене на цей камінь. Маріус сів. Вона поклала йому на коліна голову і, не дивлячись на нього, сказала О, як зручно! Як добре, ось тепер у мене вже нічого не болить. Хвилинку вона помовчала, а потім з зусиллям повернула обличчя і глянула на Маріуса. А знаєте, пане Маріусе, мені було досадно, що виходите до того саду. Це ж дурість, бо я сама показала вам будинок, і до того ж повинна була розуміти. Що молодий чоловік такий, як ви. Епоніна спинилася і, подолавши сумні думки, які, очевидно, снували в її голові, продовжувала із усмішкою, що краяла серце. Я, здавалась вам негарною, правда? Потім провадила. Бачте, ви пропаща людина. Тепер ніхто вже не вийде з перекади. Це ж я привела вас сюди, Ви незабаром умрете, сподіваюся, і все ж таки, побачивши, що у вас націляються, я поклала руку на дуло рушниці, як воно куметно. Але я хотіла вмерти раніше, ніж ви. Коли в мене влучила куля, я приповзла сюди, мене не бачили і не підібрали. Я чекала вас і казала собі невже він не прийде? О, якби ви знали, я рвала зубами свою блузу. Я так мучилася. Тепер мені хороше. Пам'ятаєте ви день, коли я війшла до вас у кімнату і подивилась у ваше дзеркало? І той день, коли я зустріла вас на бульварі коло робітниць, як співали пташки. І це було не дуже давно. Ви дали мені стосу. А я сказала, не хочу ваших грошей. Чи підняли ви принаймні свою монету? Ви ж людина небагата. Я й забула сказати вам, щоб ви підняли гроші. Світило сонце, було зовсім не холодно. Згадуєте, пане Маріусе? Тепер я щаслива. Всі помруть. Вона мала безумний вигляд на неї боляче було дивитись. Розітрена блуза дозволяла бачити її груди. Говорячи, вона притискувала до них пробиту руку, на грудях зяяла рана, і з неї час від часу, мов вино, з незакритої чопом бочки, лилася кров. Маріус з глибоким співчуттям дивився на це нещасне створіння «Ох!» Раптом скрикнула вона. Починається знову. Я затихаюсь. Дівчина затиснула між зубами край своєї блузи і простягла ноги. В цю мить на барикаді залунав голос маленького Гавроша, що заспівав по північому Хлопець заліз на стіл, щоб зарядити рушницю, і весело співав популярну тоді пісеньку. «Лафаєта, як побачив, раз у раз жандарм Жандаром товкмачив. Втікаймо, втікаймо, втікаймо. Епоніна підвелася, прислухаючись, і пробурмотіла. Це він, та мій брат, звернулася вона потім до Маріуса. Не треба, що він мене бачив. Він буде дорікати мені. Ваш брат, повторив Маріус. Який занурився в гіркі думки про обов'язки відносно родини Тенардіє, заповітані йому від батька. Хто ваш брат? Цей малюк, той, що співає, так. Маріус зробив рух. О, не йдіть. попросила дівчина, тепер уже недовго чекати. Епоніна майже сіла, але голос її був дуже тихий. І перепинявся гикавкою. Іноді говорити перешкоджало їй передсмертне хропіння. Вона скільки могла, наблизила своє обличчя до обличчя Маріуса і дивним якимось тоном додала Послухайте, я не хочу дурити вас. У мене в кишені є лист, адресований вам. що від учора. Мені звеліли кинути його на пошті, а я його не кинула. Я не хотіла, щоб ви його одержали, але ви, може, сердитиметесь на мене, коли ми з вами знову побачимось незабаром. Після смерті ж бачиться, правда? Візьміть ваш лист. Епоніна, пробитою рукою, судорожно схопила руку Маріуса, неначе не відчувала вже болю, і сунула її в кишеню своєї блузи. Маріус справді намацав там якийсь папірець. Візьміть. Сказала вона. Маріус узяв лист. Епоніна жестом виявила вдоволення і схвалення. А тепер за мій клопіт. Обіцяйте мені. Вона зупинилась. Що? Обіцяйте. обіцяю, обіцяйте поцілувати мене в лоб, коли я помру. Я почую це. Голова її знову впала на коліна Маріусові, її очі заплющились. Маріус подумав, що її бідна душа покинула вже тіло. Епоніна лежала нерухомо, але саме тоді, коли Маріус подумав, що вона заснула назавжди, повільно розплющила очі, де виднілася темна безодня смерті, і голосом у якому почувалася якась неземна вже ніжність, промовила А знаєте що, пане Маріусе? Я, здається, була трохи закохана у вас? Вона спробувала ще раз усміхнутись і вмерла. Розділ сьомий. Гаврош дуже правильно вираховує відстань. Маріус додержав слова. Він поцілував бліде чоло, де блищали краплі холодного поту. То не було невірністю козеті, то було задумливе, ніжне прощання з нещасливою душею. Маріус небезтрепето взяв лист, переданий йому епоніною. Він зараз же відчув, що цей лист містить у собі цілу подію, і йому кортіло прочитати його таке вже серце людське. Не встигне нещасне дитя заплющити навіки очі, як Маріусові схотілося уже розпочатати лист. Він обережно поклав на землю тіло і відійшов щось підказувало йому, що читати цей лист поблизу цього трупа не слід. Маріус підійшов до свічки у залі ресторану. То була маленька записка, складена й запечатана суто жіночою елегантністю. Адресу писала рука жінки, і стояло там таке Панові Маріусу Понмерсі, помешкання пана Курфайрака, вулиця Верері, номер 16 Маріус розпечатав листа і прочитав Коханий мій, нагоре батько хоче, щоб ми переїхали зараз же. Ввечері ми будемо вже на вулиці Озброєної людини номер 7, а через тиждень в Англії. Козета 4 червня. Їхня любов була така невинна, що Маріус не знав навіть почерку козети. Те, що сталося, можна переказати кількома словами все це зробила Епоніна. Після вечора, 3 червня, вона вирішила здійснити два проєкти по перше, перешкодити намірам батька та бандитів щодо будинку на вулиці Плюме, і по друге, розлучити Маріуса з козетою. Вона обмінялася лахміттям з першим стрічним юним шибайголовою, якому здалося смішним убратися в жіночий одяг, тоді як Епоніна переодяглася чоловіком. То вона на Марсовому полі кинула Жанові Вальжану значуще попередження Переїжджайте. Жан Вальжан, повернувшись додому, і справді сказав козеті Сьогодні ввечері ми з Тусен переїжджаємо на вулицю озброєної людини, а наступного тижня будемо в Лондоні. Приголомшена цим несподіваним ударом, козета поспіхом написала кілька слів Маріусові Але як віднести листа на пошту? Сама з дому вона не виходила, а коли дати листа тусен, то стара, здивована таким дорученням, напевне, покаже його панові Фошлевану. Побачивши крізь грати Епоніну в чоловічому одязі, яка тепер безнастанно крутилася коло саду, стурбована козета покликала цього молодого робітника. Дала йому п'ять франків та лист і сказала Зараз же віднесіть цей лист на вказану на ньому адресу. Епоніна поклала лист у кишеню. На другий день, 5 червня, вона пішла до Курфейрака спитати про Маріуса не для того, щоб передати листа, а з метою, зрозумілою для кожної ревнивої, люблячої душі, побачити його. Там вона дожидала Маріуса. Або принаймні Курфейрака. Коли Курфейрак сказав їй Ми йдемо на барикади, в голові у Епоні не майнула думка піти на цю смерть, як пішла б вона на всяку іншу, і штовхнути туди й Маріуса. Вона пішла слідом за курфейраком, дізналася, де саме будують барикаду, і певна, що Маріус, який нічого не знав, бо вона ж перехопила лист, надвечір з'явиться на щоденне побачення. Прийшла на вулицю Плюме, там вона дочекалася Маріуса, і від імені його друзів переказала йому запрошення, яке, на її думку, мусило привести його на барикаду. Вона розраховувала на розпач, який охопить Маріуса, коли він не застане козети, і не помилилась. Потім Епоніна й собі пішла на вулицю Шанврері, і ми знаємо вже, що вона там робила. Померла вона. З трагічною радістю ревнивих сердець, які тягнуть за собою на смерть коханого, кажучи ніхто його не матиме, Маріус укрив цілунками лист козети. Вона, значить, любить його. На хвилинку йому спало на думку, що він не повинен вже умирати. Потім він сказав собі вона від'їздить, її батько везе її до Англії». А мій дід не дає своєї згоди на наше одруження в його фатальному становищі нічого не змінилося. Мрійникам типу Маріуса знайомі моменти такого крайнього пригнічення, і з них вони виходять, ухвалюючи якесь крайнє рішення Втома від життя нестерпна, смерть здається їм краща. Маріус подумав, що в нього залишається тепер тільки два обов'язки сповістити про свою смерть козету, пославши їй останнє прощай, і врятувати від неминучої катастрофи, яка загрожувала йому цю дитину брата Епоніни і сина Тенардіє. При ньому був записник, той самий, де зберігався зошит, куди він записував колись свої думки, навіяні коханням до козети. Маріус вирвав звідти аркушик і олівцем накидав на ньому кілька рядків. Одруження наше неможливе. Я просив дозволу мого діда, він відмовив мені у мене немає ніяких статків, у тебе також. Я побіг до тебе і не застав. Ти пам'ятаєш слово, яке я тобі дав. Я додержую його, я вмираю, я кохаю тебе. Коли ти читатимеш це, душа моя буде поруч з тобою. І буде усміхатись до тебе. Не маючи чим запечатати лист, Маріус тільки згорнув папір у четверо і написав на ньому адресу Мадмуазель Козеті Фошлеван, помешкання пана Фошлевана, вулиця Озброєної людини номер 7 Згорнувши папір, він на мить замислився, а потім знову узяв записник, відкрив його і олівцем написав на першій сторінці зошита. Моє ім'я Маріус Понмерсі. труп мій віднести до мого діда пана жільнормана вулиця Фільдюка Львер No Маре. Маріус поклав записник у кишеню фрака і покликав Гавроша. Гамен, почувши його голос, підбіг до Маріуса з веселим і відтаним виразом на обличчі. Хочеш зробити мені послугу? спитав Маріус. Яку завгодно. відповів Гаврош. Адже без вас я загинув би. Бачиш цей лист. Бачу, візьми його. Зараз же покинь барикаду. Гаврош занепокоєно почав чухати собі вухо, і завтра вранці передаси його мадмуазель Козеті, яка живе в помешканні пана Фошлевана, вулиця Озброєної людини, номер сім. Гаразд, відповів маленький герой. Але тим часом барикаду здобудуть, і мене тут не буде. Барикаду, очевидно, атакують не раніше, як на світанку, і до полудня не здобудуть. І дійсно, нова відстрочка, дана нападниками обложеним, тривала то був перепочинок, такий звичайний у нічних боях, після якого вони поновлювалися з подвійним завзяттям. А якщо я віднесу вашого листа завтра вранці? спитав Гаврош, то буде пізно. Барикаду, певно, оточать. Всі вулиці будуть сторожувати, і ти не зможеш вийти. Іди зараз. Гаврош не знайшов відповіді і стояв у нерішучості, сумно шкрябаючи собі вухо. Раптом він стрепенувся, мов птах, що було звичайним його рухом, і взяв лист. Гаразд, сказав він і побіг провулком Мондетур. Гавроша переконала одна думка якої проте він не висловив у голос, боячись заперечень з боку Маріуса. А думав він ось що Тепер немай дванадцятої, вулиця озброєної людини недалеко. Я зараз віднесу лист і встигну вчасно повернутися. Книга 15. вулиця озброєної людини. Розділ перший. Бювар Балакун. Що таке конвульсії якогось міста проти заколотів у душі? Людина це пучина, глибше навіть, ніж народ. Жан Вальжан саме в цей момент був страшенно збуджений. В його душі знову розкрились усі безодні як Париж, тремтів і він на порозі жахливої, незбагненної революції. Для цього досить було кількох годин. Його сумління і доля раптом знову вкрились туманом. Про нього, як і про Париж, можна було сказати. Зіткнулись два принципи Білий і чорний ангел билися один з одним на мосту через провалля, хто з них скине вниз іншого, хто переможе. Напередодні цього дня, 5 червня. Жан Вальжан у супроводі козети й Тусен перебрався на вулицю озброєної людини, там його чекали несподівані ускладнення. Козета покинула вулицю плюме не без спроби опиратися вперше за їхнє спільне життя воля козети і воля жана Вальжана виявилися різними, і якщо не зіткнулись, то в усякому разі розбіглись. З одного боку був опір. З другого непохитність, несподівана порада незнайомого переїжджайте. Стривожила жана Вальжана так, що він став необлаганним. Він гадав, що його викрили і женуться за ним. Козета мусила поступитись. Перебрались вони на вулицю озброєної людини, ні разу не розтуливши рота і не промовивши жодного слова, заглиблені кожен у свої турботи. Жан Вальжан хвилювався так, що не помічав суму козети. Козета сумувала так, що не помічала хвилювання Жана Вальжана. Жан Вальжан узяв з собою тусен, чого ніколи не робив раніше. Він передбачав, що може не повернутись на вулицю плюме, і не міг ні покинути Тусен, ні відкрити їй свій секрет, хоч і був певний її відданості й вірності. Зраджуючи пана. Слуга завжди починає з цікавості. Тусен же, немов їй було приречено служити в Жана Вальжана, не була цікавою. Заїкуючись, вона своєю барневільською селянською говіркою казала Вже я є, така, як є, оруток свій увіхаюси, а енчі то не мій Антерес. Я така вже людина, роблю своє діло, а до решти мені байдуже. При цьому від'їзді з вулиці Плюме, подібному до втечі, Жан Вальжан узяв з собою тільки ящичок, який козета називала нерозлучним. Щоб перевозити повні скрині, потрібні носильники, а носильники були б свідками. Візник під'їхав до воріт на Вавлонській вулиці, звідти й вирушили. Тусен з великими труднощами одержала дозвіл упакувати трохи білизни. Одягу та й ще деяких речей з туалету. Козета забрала з собою тільки папери та бювар. Щоб зникнути якнайнепомітніше, Жан Вальжан покинув будинок на вулиці плюме лише смерком, і це дало змогу козеті написати маріусові листа. На вулицю озброєної людини прибули, коли було вже зовсім темно спати лягали мовчки. Квартира на вулиці Озброєної людини містилася на третьому поверсі, на задньому дворі, і складалася з двох спалень, їдальні та суміжної з нею кухні, де за перегородкою стояло брезентове ліжко тусен. Їдальня правила водночас і на передпокій і розділяла обидві спальні. В квартирі були необхідні господарські речі, заспокоюються люди так само безпідставно. Які починають непокоїтися така вже наша натура. Ледве опинившись на вулиці озброєної людини, Жан Вальжан зараз же відчув, що хвилювання його зменшилось, а потім зовсім зникло. Бувають місця, що вгамовують душу нібито механічно. Вулиця була темна, жителі мирні. Жан Вальжан відчув, як йому передається спокій цієї вулички старого Парижа, такої вузької, що екіпаж ледве міг проїхати нею. Глуха й безмовна, серед галасливого міста, темнувата навіть удень, нездатна до хвилювань, вона була стиснута між двома рядами високих сторічних будинків, мовчазних, як і всі старі. На цій вулиці панує постійна тиша. Жан Вальжан зітхнув з полегшенням. Як знайти його тут? Насамперед подбав він за те, щоб поставити ящичок поруч з собою. Жан Вальжан спав добре ніч дає поради можна додати і заспокоює. Ранком наступного дня він прокинувся майже веселий йому здавалося чарівною огидна їдальня. Вмебльована старим круглим столом, низеньким буфетом з нахиленим дзеркалом над ним, поточеним шащільлю столом і кількома стільцями, заваленими пакунками тусен. Крізь дірку в одному з них виднівся мундир Національної гвардії, який належав Жанові Вальжану. Козета сказала Тусен принести бульйон їй у спальню і вийшла звідти тільки надвечір. Коло п'ятої години, заклопотана влаштуванням помешкання Тусен, що сновигала сюди туди, поставила на обідній стіл холодну курку, на яку козета згодилася глянути тільки з поваги до батька. Після того, посилаючись на мігрень, вона попрощалася з Жаном Вальжаном і зачинилася у себе в спальні. Жан Вальжан з апетитом з'їв крило курки і, спираючись ліктями на стіл, певний своєї безпеки. Поволі заспокоювався. Сидячи за своїм скромним обідом, він невиразно чув, як Тусен двічі чи тричі, заїкуючись, повторила У Парижі заворушення, люди п'ються. Але, занурившись у свої думки, Жан Вальжан не звернув на слова старої жодної уваги. Потім він устав і почав ходити від вікна до дверей та назад, дедалі спокійніший. Разом зі спокоєм повернулась до нього і єдина його турбота про козету. Його не хвилювала та мігрень, нервовий припадок, дівоче невдоволення, скороминуща хмарка. Все це мало зникнути через день два. Ні, він думав про майбутнє і, як завжди, думав з ніжністю. Зрештою, він не бачив нічого, що могло б перешкодити поверненню старого щасливого життя. Певного часу все здається неможливим, іншого часу все нібито легко здійснити. Жан Вальжан переживав такі гарні моменти настають вони звичайно після поганих, як день після ночі, силою закону послідовності та контрасту, що лежить в основі природи. І що його поверхові розуми називають антитезою? Сховавшись на цій тихій вулиці, Жан Вальжан звільнився від усього, що турбувало його останнім часом. Саме через те, що йому довелось бачити багато хмар, він почав тепер бачити клапоть Блакиті покинути без ускладнень та без інцидентів вулицю плюме, був уже добрий крок уперед може. Розважливо було б покинути й батьківщину і на кілька місяців принаймні переїхати до Лондона. Гаразд, вони переїдуть. Яка різниця жити у Франції, жити в Ангелії? Аби козета була коло нього, козета була йому вітчизною. Для його щастя досить було козети. Думка про те, що для щастя козети не досить було, мабуть, його самого, думка, яка колись так хвилювала жана вальжана і не давала йому спати, не приходила йому навіть у голову. Всі муки його минулись, настрій у нього був цілком оптимістичний. Маючи козету біля себе, він вважав, що вона належить тільки йому оптичний обман, знайомий всім людям мислено. Він готувався вже до від'їзду з козетою в Ангелію і в мріях будував своє щастя, де йому було байдуже. І раптом, походжаючи по кімнаті, Жан Вальжан помітив щось дивне. Навпроти себе, в дзеркалі над буфетом, він побачив і прочитав такі чітко написані рядки Коханий мій, Нагоре, батько хоче, щоб ми переїхали зараз же. Ввечері ми будемо вже на вулиці Озброєної людини номер сім, а через тиждень в Анелії. Козета 4 червня. Жан Вальжан остовпів. Козета, приїхавши, поклала бювар на буфет перед дзеркалом і, віддавшись своїй тузі, забула його там, не звернувши уваги навіть на те, що залишила його відкритим саме на тій сторінці, до якої вона приклала написану нею записку відіслану через молодого робітника, що проходив вулицею плюме. Вся вона відпечаталась на пропускальному папері бювара. Дзеркало відбило відпечатане. Це було те, що в геометрії називають симетричним відбитком. Відпечатане на папері в зворотньому вигляді відбувалося в дзеркалі в первісній своїй формі, і таким чином. Жан Вальжан мав перед собою лист до Маріуса, написаний напередодні козетою. Це було просто і разюче. Жан Вальжан підійшов до церкала, перечитав записку ще раз і не повірив своїм очам йому здавалось, ніби слова її спалахують, як блискавки. То була галюцинація, неможливо, в дійсності цього не було. Поволі в голові його стало прояснюватись, він глянув на бівар козети, і почуття реальності повернулось до нього. Він узяв бівар, кажучи собі Це написано тут. З гарячковою нервовістю придивився до відпечатаних у біварі рядків, перекинуті догори ногами літери, здавались іерогліфами і були незрозумілі. Тоді він сказав собі та це ж не означає нічого тут нічого не написано. І з невимовним полегшенням зітхнув на повні груди. Кому не відома ця безглузда радість у найжахливіші в житті моменти? Душа віддається розпачеві, тільки вичерпавши всі ілюзії. Жан Вальжан тримав бювар у руці. Дивився на нього по дурному щасливий, майже готовий засміяти з галюцинації, що так обманула його, аж тут погляд його раптом упав на дзеркало, і видіння з'явилось знову. Рядки записки вимальовувались на ньому з необлаганною чіткістю. На цей раз то був не Міраж повторність видіння це вже дійсність. То була реальність, дзеркало випрямило відпечатане в бюварі. Він зрозумів. Жан Вальжан похитнувся, впустив бювар і впав у старе крісло біля буфету. Голова його схилилась на груди, очі стали скляними, погляд розгубленим. Він сказав собі, що це реальність, щоденне світло назавжди погасло для нього. І що козета писала комусь. І тоді він почув, як заричала в мороку його знову розлючена душа Спробуйте забрати в лева собачку, що живе в його клітці. Як воно не дивно й сумно, але Маріус на той час не мав ще записки козети, зрадлива випадковість передала її спершу Жанові вальжану. До цього дня спроби долі не могли перемогти Жана Вальжана, вона піддавала його найтяжчим мукам, його не щадили найжахливіші злигодні. Жорстока доля, озброєна всіма способами мстивості та соціальної зневаги, обрала його за ціль і не жаліла його. Жан Вальжан ні перед чим не відступав і нічому не здавався коли було треба. Він мирився з усіма крайностями, він пожертвував своєю недоторканністю визволеної людини, віддав свою волю, ризикував життям, все втратив, все перетерпів і залишався безкорисливим та стоїчним до такої міри, що моментами можна було думати, ніби він зрікається самого себе, як справжній мученик. Його сумління, загартоване в боротьбі з усіма мінливостями долі, здавалося непохитним. А тепер той, хто міг зазирнути йому в душу, побачив би, що сумління те схитнулося з усіх тортур, на які довгий час брала його доля, ця була найстрашніша. Ніколи ще не катували його такими кліщами. Він відчув. Як заворушилися у ньому всі види прихованої чутливості, він відчув поколювання у невідомому нервові найгірша, скажемо краще, єдина спроба долі це втрата любимої істоти. Звичайно, бідолашний старий Жан Вальжан любив козету тільки як батько, але ми казали вже. Що самотнє життя вклало у цю батьківську любов всі відтінки ніжності він любив козету як свою дочку, любив її як матір, любив як сестру, він ніколи не мав ні коханки, ні дружини, а природа кредитор, який не визнає жодних протестів векселя. Отож для всіх інших почуттів домішувалося в нього й це. Найнесхибніше серед усіх інших почуття, невиразне, несвідоме самого себе, чисте чистотою сліпоти, небесне, ангельське, божественне, навіть не почуття, а скоріше інстинкт, навіть не інстинкт, а скоріше тяжіння непомітне, невидиме, але реальне. І в його безмежній ніжності до козети лежало й таке. Справжнє кохання, як у горі лежить невидима, незаймана золота жила. Нехай читач згадає відносини їхніх сердець, на які ми вже вказували. Ніяке поєднання між ними було неможливе навіть поєднання душ, і все ж таки їхні долі були зв'язані назавжди, крім козети, тобто дівчинки. Жан Вальжан у своєму житті не зустрічав жодної жінки, яку можна кохати. Пристрасті і любовні захоплення, які заступають одні одних, не залишили в ньому послідовних відтінків зеленого від ясного до темного, видних на листі, що пережило зиму, і на чоловікові, що прожив 50 років. А тут, як ми не раз говорили, вся ця внутрішня суміш. Все це разом, даючи в підсумку високу доброчесність, робили Жана Вальжана батька козети. То був незвичайний батько, в якому сполучились і дід, і син, і брат, і чоловік, батько, який був навіть матір'ю, батько, який любив і обожував козету, і для якого ця дитина була і світлом, і житлом, і родиною, і вітчизною, і раєм. Отож, побачивши, що все остаточно скінчено, що козета втікає від нього, вислизає з його рук, що вона ховається від нього, що вона, мов хмара, мов вода, коли перед очима його вималювалася гнітюча очевидність, хтось інший завоював її серце, хтось інший, мета її життя, вона кохає, я для неї тільки батько. Я не існую для неї більше, коли він уже не мав більше сумніву, коли він сказав собі, вона тепер поза мною. Тоді горе його перевершило все можливе зробити все те, що він робив, і дійти такого де там? Стати нічим. І тоді, як ми вже сказали, Жан Вальжан з голови до ніг затрепетав від обурення. Він відчув, як у нього аж до кінчиків волосся прокинувся безмежний егоїзм, і в безодній глибині цієї людини заричало її я. Бувають і душевні обвали, розпачлива непевність проникає всередину людини, тільки розсунувши та розірвавши деякі елементи, що іноді становлять її суть. Горе, дійшовши такої межі, Розв'язує всі приховані сили свідомості то фатальні кризи. Мало хто з нас переживає їх, залишившись схожими на себе і не зрадивши свої обов'язки. Коли межу страждань перейдено, тоді розгублюється найнезворушніша чеснота. Жан Вальжан знову взяв бювар і переконався знову Він неначе закам'янів. Нахилившись над цими беззаперечними рядками і не зводив з них очей. Душу його облягли такі хмари, що можна було подумати, ніби вся вона завалилася. Він розглядав це відкриття крізь збільшувальне скло фантазії, з позірним, але страшним спокоєм, бо жахлива то річ, коли спокій людини доходить до холодності статуї. Він виміряв страшний крок, що непомітно для нього зробила його доля. Він згадував свої страхи минулого літа, які так безглуздо розвіялись. Він знову побачив ту саму безодню, але тепер Жан Вальжан не стояв над нею, а був на її сподії. І нечувана річ упав він туди, не помітивши цього. Все світло його життя погасло, а він продовжував думати, ніби бачить сонце. Інстинкт його не вагався, він згадав певні події, певні дати, згадав, як козета то червоніла, то блідла, і сказав собі це він. Здатність відчаю вгадувати, подібна до таємничого луку, стріла з якого завжди влучає. Перша жгадка його влучила в Маріуса, він не знав імені, але зараз же знайшов людину. Невблаганна пам'ять ясно показала йому із глибин своїх спогадів невідомого гуляку з Люксембурзького саду, цього підлого шукача любовних пригод, цього романічного ледаря, цього дурня, цього мерзотника. Бо ж це мерзенство. Залицятися до дівчат, в яких поряд є люблячий батько. Пересвідчившись, що в основі цієї історії лежить той молодий чоловік, що він причина всього. Жан Вальжан відроджена людина, людина, яка стільки працювала над своєю душею, яка доклала стільки зусиль, щоб усе своє життя, усі свої злидні та нещастя перетворити на любов. Ця людина зазирнула в себе і побачила там привид, ненависть. Велике горе пригнічує й позбавляє бадьорості. Людина, зазнавши його, почуває себе так, ніби з неї щось пішло. Замолоду горе зловісне, пізніше похмуре. Коли кров ще тепла, коли волосся ще чорне. Голова на плечах тримається прямо, мов полум'я свічки, коли совій долі ще майже не розгорнений, коли серце, повне спокусливої любові, може зустріти інше серце, що битиметься в одне з ним, коли маєте ще час виправити помилки, коли перед вами усі жінки, всі усмішки, все майбутнє, весь горизонт, коли сила життя ще зовсім не вичерпана. Якщо й тоді розпач жахлива річ, то що ж казати про старість, коли роки, дедалі блідіші, біжать на випередки, коли настає присмерк, і ви починаєте вже бачити зорі могили? Поки Жан Вальжан міркував, війшла до сен. Жан Вальжан устав і спитав її Де ви кажете? Це відбувається? В якому напрямі? Вражена Тусен спромоглась відповісти тільки вибачте, я не зрозуміла. Ви ж казали, що десь б'ються, пояснив Жан Вальжан. Ага, так так, в напрямі Сен марі Бувають машинальні рухи, що їх ми робимо несвідомо, спонукувані якимись глибоколеглими думками. Під впливом, безперечно, такої спонуки, навряд чи свідомо, Жан Вальжан через п'ять хвилин був уже на вулиці. З непокритою головою він сидів на стовпчику біля дверей свого будинку і, здавалося, прислухався настала вже ніч. Розділ другий Гамен ворог світла. Скільки часу просидів він так? Які трагічні думки заступали в його мозку одна одну? Чи опам'ятався він, чи так і лишився пригніченим? Чи скорився він аж до стану заламаної волі? Чи міг він ще підвестися і твердо стати на ноги в своїй совісті? На ці питання Жан Вальжан, певно, не відповів би й сам. Вулиця була безлюдна, кілька схвильованих буржуа, що поспішали додому, майже не помічали його. Під час небезпеки кожен дбає за себе. Ліхтарник, як і завжди, прийшов засвітити ліхтар саме навпроти дверей будинку номер 7 і пішов Тому. Хто глянув би в цей момент на Жана Вальжана, він би не здався живою людиною. Він так і сидів на стовпчику біля дверей, нерухомий, мов крижана примара. У відчаї є щось льодове. Чути було, як били на сполох і здалеку долинав грізний гомін юрби. Посеред цих конвульсійних ударів дзвона, що домішувались до гамору заколоту. Годинник на церкві Сен Поль повільно й врочисто пробив одинадцяту сполох це справа людини, а час справа Божа. Нагадування про людину не справило на жана вальжана ніякого враження він і не поворухнувся. А проте майже водночас з боку ринку раптом пролунав залп, а слідом за ним другий. Ще оглушливіший то, певно, була атака на барикаду на вулиці Шанверері, що її, як ми бачили, відбили завдяки Маріусові. Цей подвійний залп, підсилений у своїй люті ще нічною заціпанілою тишею, змусив Жана Вальжана здригнутись. Він устав і повернувся в бік шуму, потім знову впав на стовпчик, схрестив руки. І голова його знов повільно схилилась на груди. Жан Вальжан розпочав безладний діалог із самим собою. Раптом він підвів очі. Хтось ішов по вулиці. Він чув кроки поблизу, глянув і в кінці вулиці, коло архіву, при світлі ліхтаря, побачив бліде, молоде, осяйне обличчя. То вийшов на вулицю озброєної людини Гаврош. Хлопець озирався і, здавалося, шукав когось. Він чудово бачив Жана Вальжана, але вдавав, ніби не помічає його. Озирнувшись навколо, Гаврош почав оглядати будинки він ставав навшпиньки, мацав двері та вікна нижніх поверхів. Всі вони були наглухо зачинені, замкнені, взяті на засуви. Дослідивши п'ять чи шість фасадів будинків, забарикадованих у такий спосіб, гамен знизав плечима і почав розмовляти з собою, вступаючи до теми словами А, чорт. Потім він знову озирнувся. Жан Вальжан який секунду тому не сказав би і навіть не відповів би нікому ні слова, відчув, що йому непереможно хочеться заговорити з цією дитиною Що з тобою, малий спитав він. Зі мною те, що я голодний. Відверто відповів Гаврош і додав Самі ви малий. Жан Вальжан порився в кишені жилета І дістав звідти п'ятифранкову монету. Але Гаврош, що був спороди трясогузок і в якого дуже швидко мінявся настрій і наміри, вхопив уже каманюку. Він помітив ліхтар. А, то у вас тут ще є ліхтарі. Зауважив він. Це не порядок, друзі мої. Це безладдя. Розбити його. І він кинув камінь у ліхтар. Скло впало з таким дзенькотом, що буржуа, які заховались за віконницями сусідніх будинків, закричали Знову дев'яносто третій рік. Ліхтар сильно загойдався і погас. На вулиці враз стало темно. Оце діло! Сказав Гаврош, накладай собі на голову нічний ковпак, старенька вулиця! А як зветься он той велетенський монумент в кінці вулиці? Звернувся він до Жана Вальжана. Архів, правда? Слід було б побивати трохи ці дурнячі грубезні колони та зробити з них барикаду. Жан Вальжан підійшов до Гавроша. Бідолашний, сказав він до себе. Він хоче їсти. І поклав йому в жменю монету в сто су. Гаврош підвів голову, здивований великим розміром монети. Він подивився на неї в пітьмі, і білість її засліпила хлопця. Про монети в п'ять франків він знав тільки з чуток, любив їхню славу, і йому приємно було бачити одну з них зблизька. Подивімось на тигра. сказав він. Кілька секунд він захоплено розглядав гроші, а потім, повертаючись до Жана Вальжана і віддаючи йому назад монету, велично заявив. «Буржуа, я волію краще трощити ліхтарі. Забирайте вашого хижого звіря. Мене не підкупиш. Хоч у нього й п'ять пазурів, але мене він не подряпає. Є в тебе мати? спитав Жан Вальжан. Гаврош відповів. Може, більше, ніж у вас, то залиш ці гроші для матері. Гаврош розчулився. До того ж він звернув увагу, що його співбесідник не має шапки, і це викликало в ньому довір'я. Правда? Це значить, не за те, щоб я не бив ліхтарів? Бий собі, скільки захочеш. Ви мила людина, сказав Гаврош, кладучи п'ять франків собі в кишеню. Довір'я його зростало, і він додав А ви з цієї вулиці. Так. А чому ти питаєш? Чи не можете ви сказати мені, де номер сім? Навіщо тобі номер сім? Хлопець спинився, побоюючись, чи не надто багато він сказав. Потім енергійним рухом запустив пальці в волосся й обмежився відповіддю Так. В голові жана Вальжана майнула думка. Тривога викликає кмітливість. Ти, може, приніс лист, якого я чекаю? спитав він у дитини. Ви? здивувався Гаврош. Адже ви не жінка? Лист для мадмуазель Козети, правда? Козети, буркнув Гаврош. Здається, в неї це кумедне ім'я. «Ну...» Так я й мушу передати їй листа, сказав Жан Вальжан. Давай. Тоді ви повинні знати, що мене послано з барикади. Звичайно, знаю. Гаврош засунув другу руку в кишеню, витяг звідти складений у четверо папірець і віддав честь. Віддамо шану Депеші», – сказав він. Бо послано її тимчасовим урядом. Давай, повторив жан Вальжан. Гаврош підняв папір над головою. Не думайте тільки, ніби це любовна записка, попередив він. Послано її жінці, але для блага народу. Ми б'ємося і поважаємо жінок. У нас не так, як серед великосвітських людей, де є леви, що посилають курчат верблюдам. Гра словами, французьке слово, що означає курка, має ще й значення любовна записка, а слово, що означає верблюд, значить також негідник. Давай. Ви справді здаєтесь мені порядною людиною. сказав Гаврош. Давай мерщі. Маєте. І він передав записку. Тільки поспішайте, пан, як вас там, бо мадмуазель як її дожидає. Цей дотеп сподобався Гаврошеві. А відповідь треба приставити до сен Мері? спитав Жан Вальжан. Попали, як сліпий в стежку. Скрикнув Гаврош. Листа прислано з барикади на вулиці Шанврярі. Куди я й повертаюсь? На добраніч, пане. І по цих словах Гаврош пішов, або, краще сказати, полетів, мов звільнений птах, туди, звідки щойно прибув. Із швидкістю ядра він поринув у темряву, ніби просвердлюючи в ній дірку. Вулиця озброєної людини знову стала мовчазною та безлюдною. Ця дивна дитина, в якій було стільки темного і стільки мрійливості, в одну мить заглибилася в пітьму між рядами чорних будинків і загубилася в ній, наче дим у тумані. Можна було б подумати, що він розвіявся та зник, якби за кілька хвилин обурених буржуа не розбудили раптом дзенькіт розбитої шибки, і страшний гуркіт упалого на брук ліхтаря. То Гаврош проходив вулицею шом. Розділ третій. Поки КОЗЕТА і Тусен сплять, з листом від Маріуса Жан Вальжан повернувся додому. Він навпомацьки піднявся по сходах. Вдоволений стемряви, як сова, що схопила й тримає свою здобич. Тихо відчинив і зачинив за собою двері, прислухався чи не чути якогось шуму, і переконався, що тусен і козета, очевидно, сплять. Умокнув у пляшку з фосфоричною рідиною три або чотири сірники, перше ніж здобув іскру. В тому, що він збирався робити, жан Вальжан убачав своєрідну крадіжку, і руки його трусилися. Нарешті свічка розгорілася. Він нахилився над столом, розгорнув записку і прочитав її Коли сильно хвилюєшся, тоді не читаєш, а сказати б, борешся з папером, стискаєш його, як свою жертву, жмакаєш його, впинаєшся в нього пазурами свого гніву або своєї радості. Спочатку стрибаєш, наприкінці біжиш. Твою увагу лихоманить. Розумієш все в цілому, тільки приблизно, тільки істотне, схоплюєш якесь місце, а решта пропадає. У записці від Маріуса до козети Жан Вальжан бачив тільки слова Я вмираю, коли ти читатимеш це, душа моя буде поруч з тобою. Ці два рядки якось шалено засліпили його. Одну мить він був немов пригноблений зміною. Що відбулася в його почуттях. На лист Маріуса він дивився в якомусь сп'янінні від здивування. Перед очима в нього була розкішна картина Смерть ненависної істоти. Жан Вальжан випустив дикий крик радості значить, скінчено. Розв'язка настала раніше, ніж можна було надіятись. Той, хто стояв на перешкоді його долі, зникав. Він ішов сам, з власної волі, без будь-якої участі в цьому жана Вальжана, без будь-якої провини з його боку, той чоловік мусив умерти. Може, і вмер уже. Жан Вальжан гарячково зробив деякі розрахунки. Ні, він ще не вмер. Листа писана, очевидно, з тим, щоб козета прочитала його завтра вранці. Після двох залпів, які він чув між одинадцятою і північчю, все було тихо, барикаду атакуватимуть серйозно тільки на світанку, але то маловажно відколи цей чоловік уплутався в цю війну, він все одно пропаща людина, машина захопила його. Жан Вальжан почував себе визволеним, він отож знову залишався сам на сам з козетою. Конкуренція припинялася, майбутнє всміхалося знову, йому слід буде тільки залишити записку в своїй кишені. Козета ніколи не довідається, що сталося з цим чоловіком. Треба лише здатись на долю. Цей чоловік. Не врятується. Якщо він не умер іще, то напевно помре незабаром. Яке щастя. Сказавши все це собі самому, Жан Вальжан знову спохмурнів. Потім він зійшов униз і розбудив Швейцара. Через годину. Жан Вальжан виходив з дому у повній формі національної гвардії і призброї. Швейцарові неважко було дістати в сусідів те, чого бракувало для повного його екіпірування. Рушниця в нього була заряджена, а патронтаж набитий патронами. Пішов він у напрямі ринку. Розділ четвертий Гаврош старається над міру. З Гаврошем тим часом сталася пригода. Сумлінно розбивши каменюкою ліхтар на вулиці шом, він дійшов до вулиці В'єль одрієт і, не побачивши там ні кішки, використав таку слушну нагоду та завів на повний голос одну свою пісню з тих, що знав. Співаючи, він не вповільнив, а навіть пришвидшив ходу. Ідучи попід будинками, де люди або спали, або тремтіли від жаху, він викрикував такі запальні куплети. На грабі птах став щебетати, мовляв, учора Атала з коханцем руським десь пішла. Куди гарненькі йдуть дівчата, лонла. Верзе папуга язиката, що знак мені в вікно міла, її одвідать подала. Куди гарненькі йдуть дівчата, Лонла! Ну й штучки ж ці жінки здолати, отрута їх мене змогла, сп'янила й пана б Орфіла, Куди гарненькі йдуть дівчата, Лонла! В любові є принад багато, А гнесо, раймій, ним була і ліза. Всім нема числа, куди гарненькі йдуть дівчата, лонла. як плащ траплялось помічати, В яким моя сюзета йшла, вже там під ним душа була, Куди гарненькі йдуть дівчата, лонла. Щоб пити руштих, аромати, які ололих круг чола, Душа б в огонь за це пішла, куди гарненькі йдуть дівчата, лонла. Лише до дзеркала ти стати, устигнеш, я горю взяла мене в полон ти жанно зла. Куди гарненькі йдуть дівчата, лонла. Кадриль, скінчивши танцювати, сказав я зорям ніч була, як стелла, гляньте, розцвіла. Куди гарненькі йдуть дівчата, лонла. Співи свої Гаврош супроводив пантомімою. Жест це точка опори для приспіву. Його обличчя з невичерпною здатністю кривитись по різному робило гримаси більш судорожні та химерні, ніж роблять їх роздмухувана вітром дірява білизна. На жаль, Гаврош був на вулиці сам було темно, і ніхто не міг їх бачити. Пропадають і такі скарби. Раптом він урвав свої співи. Перервемо романс. Сказав він. Його котячі зіниці помітили під ворітьми одного будинку те, що в малярстві звуть ансамблем, тобто живу істоту і річ. Річ була ручним віском, жива істота овернцем, який спав у неї. Ручка візка впиралася в брук, а голова овернця в дно візка. Тіло його скорчилося на цій похилій поверхні, а ноги торкались землі. Обізнаний зі світом Гаврош упізнав у ньому п'яного. То був якийсь посланець, який випив забагато і спав занадто міцним сном. Ось, подумав Гаврош, користь літніх ночей. Овернець засинає на візку, візок беруть для республіки, а овернця лишають монархії. В голові його зродилась блискуча ідея Цей візок дуже придасться для нашої барикади. Овернець хропів Гаврош обережно потяг візок за задок, а овернця за передню частину, тобто за ноги, і через хвилину овернець незворушно лежав на бруці. Візок був звільнений. Звиклий наражатись на випадковості, Гаврош завжди мав при собі запас усякої всячини. Порившись в одній з своїх кишень, він видобув звідти клапоть паперу та уламок червоного олівця, поцуплений в якогось тесляра, і написав Французька республіка, одержано твій візок, підпис Гаврош. Написавши це, він сунув папірець у жилетну кишеню овернця, який не переставав хропти. Схопив візок за обидві ручки і побіг щосили у напрямку ринку, урочисто штовхаючи візок перед собою. І, знімаючи страшний шум, в цьому таїлась небезпека. При королівській друкарні була вартівня, аврош не подумав про неї. На варті стояли національні гвардійці з паризьких околиць, шум розбудив їх, у відділенні виникло занепокоєння, і над брезентовими ліжками стали підводитись голови. Два ліхтарі розбиті за короткий час. Пісня, яку співали на повний голос, це було занадто для таких полохливих вулиць, жителі яких лягали спати, як тільки заходить сонце, і рано гасять світло. А наш гамен протягом цілої години бушував тут, у цьому тихому кварталі, мов муха в пляшці. Сержант загону став прислухатися. Він чекав то була людина розважлива. Божевільний гуркіт коліс візка не дозволив чекати більше, і сержант вирішив піти в розвідку. Тут їх ціла банда, сказав він. Будьмо обережні. Гідра анархії, очевидно, вийшла з свого ящика і безумствувала в цьому кварталі. Сержант тихенько покинув вартівню. Виїжджаючи своїм візком з вулиці в Єль Одрієт. Гаврош зненацька зіткнувся лице в лице з мундиром, ківером, султаном на ньому і рушницею? Він вдруге раптом зупинився. А, диви, сказав Гамен. Це ж він. Добрий вечір, громадський порядок. Гаврош ніколи довго не дивувався. Куди ти йдеш, негіднику? скрикнув сержант. Громадянине, відповів Гаврош. Я не назвав вас ще буржуєм. То чому ж ви ображаєте мене? Куди ти йдеш, шельмо? Пане, сказав Гаврош, вчора ви, може, були розумною людиною, але сьогодні ранком вас розжалували. Я питаю, куди ти йдеш, Паскудо? Ви говорите дуже люб'язно, відповів Гаврош. «Ійбо, бо, вам не можна дати вашого віку. Вам слід було продати всю вашу шевелюру по сто франків за волосину. Це принесло б вам п'ятсот франків. Куди ти йдеш, бандите, куди йдеш? Ну, і слова ж погані, зауважив Гаврош. Коли вам даватимуть уперше сати груди, треба, щоб вам гарненько розтирали рота. Старий наставив на нього багнет. Чи скажеш ти мені, куди ти йдеш, падлюка? Я, пане генерал, іду до лікаря для моєї дружини, в якої зараз пологи. До зброї. крикнув сержант. Рятуватись за допомогою того, що погубило вас. Властиво тільки видатним людям. Гаврош єдиним поглядом оцінив становище візок підвів його, візок мав і боронити. Ту мить, коли сержант зібрався атакувати Гавроша, щосили відштовхнути візок, обернувшись на снаряд, скажено покотився прямо на сержанта, ударив його в черево і звалив у рівчак, а рушниця сержанта вистрілила в повітря. На крик сержанта з вартівні вискочили вартові. Постріл з рушниці викликав залп на умання, після чого рушниці зарядили і почали стріляти знову. Ця стрілянина тривала добрі чверть години і знищила кілька шибок. Гаврош, який, не чуючи під собою ніг кинувся тікати, пробігши тим часом п'ять чи шість вулиць, задихуючись, сів на стовпчик на розі вулиці червоних дітей. І нашорошив в вуха. Відітхнувши трохи, він повернувся в той бік, звідки долинала шалена стрілянина, підніс ліву руку до носа і тричі поворушив нею, воднораз тричі вдаривши себе правою рукою по шиї. В цьому прекрасному жесті паризькі гамени конденсують усю французьку іронію, і він, очевидно, дуже діючий, бо проіснував уже півстоліття. Цю веселість затьмарила одна гірка думка. Еге, сказав собі Гаврош, я тут розважаюсь, веселюсь, сміюся, а зі шляху свого збочив доведеться накинути круга. Ну, та дарма, аби вчасно прибути на барикаду. І він побіг знову. На чому це я спинився? спитав він себе дорогою і, швидко біжучи по темних вулицях, заспівав далі. Та ще Бастилій є багато, отож берімось за діла, нам черга діяти прийшла, куди гарненькі йдуть дівчата, Лонла! Що, хоче в кеглі хтось заграти? Лавина грізна з гір пішла, весь лад старий вона змела. Куди гарненькі йдуть дівчата? Лонла! Час костурами зруйнувати, нам лувр народе де жила, Монархія наскрізь гнила. Куди гарненькі йдуть дівчата? лонла. Ми тюрми штурмом. Карл десятий здужав щось того числа. Земля з-під ніг йому пішла. Куди гарненькі йдуть дівчата? лонла. Сутичка Гавроша з вартою не залишилася без наслідків. Візок було взято в полон. П'яного заарештовано. Візок послали в цей гаус. А п'яницю трохи згодом судив військовий суд як співучасника. Тодішня прокуратура дивним випадком довела свою невтомну пильність у справі захисту суспільства. Пригода з Гаврошем збереглася в пам'яті жителів кварталу Тампль і становить один з найжахливіших спогадів буржуаз Маре, які називають її нічний напад на вартівню при королівській друкарні. Кінець Тому четвертого, «Ідилія вулиці Плюме і Епопея вулиці Сен-Дені» РОМАНО Віктора ГЮГО ЗНЕДОЛЕНІ ДЛЯ вас ЧИТАВ ХАРАКТЕРНИК Переклад твору українською МИКОЛИ ІВАНОВА Упорядкування твору АНДРІЯ З ДОНЕЧЧИНИ. ЗАПИС здійснено у листопаді 2022 лютому 2023 року. Якщо ви видавець або ж заможний спонсор – який має можливість і бажання допомогти здійснити друком перше повне видання цього твору юго українською, напишіть, будь ласка, на пошту характерник2020 равлик.жмейл.ком A-ha-ha-ha-ha-ha-ha-ha, a-ha-ha-ha-ha-ha-ha-ha-ha...